Івана, святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, коли настав вечір, то самого дня першого тижня двері були замкнені там, де були учні зі страху перед юдеями. Прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам», сказавши це, показав їм руки і біг. І зраділи учні, побачивши Господа, і знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому затримаєте, затримаються». Томаш, один з 12 на прізвище Близню, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки мої не вкладу в його бік, не повірую». Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Двері були замкнені, де були учні зі страху перед юдеями. Мене завжди вражає це читання на вечірній, на Пасху. Це тепер ми звіддалі часу глорифікуємо, вважаємо святими апостолами. Але тоді вони мали людський страх. Бо коли ми вслухалися в події Страсного тижня, коли Ісуса Христа піймали, бичували, катували, врешті розп'яли, можемо подумати лише, який шок пережили апостоли. Сучасні лікарі поставили б їм посттравматичний синдром, бо вони пережили величезну травму. Як величезну травму переживають тепер люди в Україні, і навіть ми, може, які далеко від України, але цю саму травму переживаємо. І бачимо на апостолів, вони це пережили, вони це досвідчили. Це людське показалося у них. Це дуже важливо для нас розуміти, що в апостолів було людське. Навіть Христос, який був людиною, також на хресті сказав ці слова, тяжкі для розуміння. «Отче, чому ти мене залишив?» Знову ж Бог в Гециманії попередніше сказав інші слова: «Отче, забери від мене цю чашу». Це дуже важливо розуміти, що ми є люди. Коли ми говоримо про святих, це не були ангели, які літали. Це не були особи, які ходили півметра над землею. Вони були людьми. Вони робили помилки, йшли до сповіді. Але чим вони різнилися від нас? Тим, що скільки б вони не робили помилок, вони ніколи не застрявали б. Казати сучасною мовою, на цих помилках вони йшли далі, не зупинялись на своїх невдачах. І тому в житті дуже важливо не розчаровуватися в інших. Ну, спочатку, звичайно, ми зачаровуємося в них, потім розчаровуємося, і то так постійно. Але дуже важливо також не розчаровуватись в собі. Бо Господь на хресті вже зробив приговор для нас. Він не розчарувався в нас. Він через смерть і воскресіння смерть побрав і життя вічне нам дарував. І це важливо розуміти. Бог вірить в нас.
Як Бог вірив апостолів, незважаючи на їхні слабості, немочі, їхні страхи, людські непевності, але Бог вірив в них, і Бог вірить в нас. Вони дійшли цю дорогу до кінця. Так і ми, незважаючи на наші якісь слабості, невдачі, прогрішення, немочі, не зупиняємося. Ідім допереду. Бо Господь смертю смерть подолав і мені життя вічне дарував.